Запоріжанка Олена Зубкова працює контролеркою на заводі «Дніпроспецсталь» 35 років. Каже, чекала, коли підприємство відновить роботу. Це дуже важливо для покращення нашого повсякденного життя, для стану матеріального, для себе, для своєї родини. З 2008 року працює на Дніпроспецсталі Віктор Бондаренко. Прийшов сюди після навчання у тоді ще Запорізькій державній інженерній академії. Зараз ми знаходимося у прокатному цехі, це серце заводу. У реалях скрутної сьогоденності ми працюємо 7 днів на тиждень, 24 години на добу. Виконуємо виробничу програму. Опрацьовуємо закази, підтримуємо економіку батьківщини. Електрометалургійне підприємство не працювало від початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну 3 місяці. Наприкінці травня тут почали відновлювати потужності. На жаль, ще не можемо усіх робітників залучити до виробничого процесу, але вже більша частина працює. І люди отримують соціальні гарантії, заробітну платню, там повну або там хтось ще часткову загрузку. Під час повітряної тривоги працівники йдуть до бомбосховищ. Ми збиралися ще на самому початку війни з керівниками всіх підприємств, окремо збиралися з керівниками, заступниками, які відповідають за техніку безпеки. На кожному великому підприємстві, ви знаєте, вони будувались в Дніпроспецсталі 90 з першої плавки. Вони будувалися в ті часи, коли бомбосховища є на них всі, і причому на більшості з них бомбосховища проти ядерного удару. Збільшити обсяги виробництва наразі заважають логістичні проблеми, каже Сергій Кійко. Підприємство експортоорієнтоване, ми дуже багато експортуємо продукції, і також підприємство є імпортоорієнтованим на сировину. Дуже багато, десь 2/3 сировини імпортне. І тому логістичні проблеми, обмеження логістичних шляхів, заборона роботи портів – це дуже великий спектр проблем, які відчуваються на підприємстві. Якщо ці проблеми вдасться владнати, на Дніпроспецсталі планують збільшити обсяги виробництва високотехнологічної сталі до 75% порівняно з довоєнним часом, каже Сергій Кійко. Валентин Пересипкін, Олег Страгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.